Добрий день, мої любі друзі і подруги. Сьогодні ми з вами поговоримо про дитячі травми. А саме, з чим найчастіше я стикаюся, з якими травмами дитячими на своїх консультаціях. Коли приходить доросла людина, і починаємо ми розмовляти, спілкуватися, чому ж відбувається саме так у житті. Наприклад, не складаються в неї інтимні стосунки, так, з партнером, або якісь негаразди на роботі, або людина хоче бути перфекціоністом і так далі, і так далі. Які такі дві великі категорії? Перше, це вкрадене дитинство, тобто дитина, яка рано подорослішала. І друга категорія – це нарцисична травма, коли дитина являється таким, як додатком до своїх батьків. Отже, що таке вкрадене дитинство? Вкрадене дитинство – це така ситуація, коли маленька дитина, навіть 4-5 років, становиться батьком або матір'ю для своїх батьків. І це все називається парентифікація. Я рекомендую прочитати книгу, неодноразово я вам про неї казала, Сьюзан Форвард «Токсичні батьки», щоб ви себе відсканували і знайшли свій кейс. Чому це так важливо? Тому що будь-які наші негаразди, проблеми з самооцінкою, з кордоною, так чи інакше, вони тягнуться з підліткового віку або з дитинства. Зараз ви мені скажете, знову ці психологи розповідають про дитинство. Але ж це так воно і є. Отже, що я пропоную? Пропоную відсканувати себе. Якщо у вас є травма, ви рано подорослішали, як це відбувається? Коли дитина, вона народжується і зростає у дисфункціональній сім'ї, найчастіше, що може бути? Один батько або оба батька, мати і батько, вони є алкоголіками, або наркоманами, або психічно хворими, або це можуть бути батьки-нарциси. І вони роблять все так, щоб дитина за ними доглядала. В моїй практиці були такі випадки, коли в 5 років вже дитина становилась батьком. Вона була приватним психологом, кухарем, вона ходила в магазин, доглядала за своїми молодшими братами, сестрами і так далі, і так далі. Скажуть мені зараз деякі, що в цьому поганого нічого немає, що дитина повинна допомагати по господарству. Так, я згодна, але ж це потрібно робити поступово, тобто степ-бай-степ. А в цих дітей саме батьки їх використовували як свою обслугу, скажімо так. І не лише обслугу своїх фізичних потреб, приготувати їсти, сходити в магазин, а ще й виливали на неї всі свої психологічні негаразди, конфлікти і так далі, і так далі. Тому дитинка зростає дуже тривожною, і вона думає, нарощується компенсаторне я, що я неважливий, мої потреби неважливі, світ до мене ворожий, і чогось чекати гарного від світу мені не варто. Тобто я повинен бути сильним. І вона одягає таку броню, і з цією бронею вона йде собі по життю. Отже, якщо ви помічаєте в собі ці прояви, як це може відбуватися? Коли вже дитинка подорослішала, це вже самостійна особистість, може виникати недовіра, складнощі у відносинах, бажанням не бути, навпаки, не бути таким, як матір, або не бути таким, як батько. Думає собі дитина, а потім доросла, не хочу я бути таким, як мій батько, алкоголік. І виникає сором. І навіть існує така течія дорослі діти алкоголіків, які збираються, тому що це все не проходить безслідно. Тобто ми живемо, ми так цього не усвідомлюємо, але це все впливає на наше життя. Що може бути? Може бути аутоагресія, самоушкодження, мазохізм, або, наприклад, навпаки, бажання контролю, домінування, завжди бути правим, перфекціонізм, тому що я намагаюсь бути ідеальним і зробити все ідеальним. Або я підлаштовуюсь під іншим, тому що я намагаюсь бути таким, як угодником, так? Угодити всім, догодити всім і бути таким, як попелюшечка. Отже, хто впізнав себе, відскануйте. Я дуже рекомендую цю книгу Сьюзан Форвард. Приходьте до мене на консультацію, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої роздуми, думки, коментарі. І до нових зустрічей.